Понад центнер риби. Такий незаконний вилов вилучили напередодні працівники Держекоінспекції та водний патруль. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник екоінспекції. Усе сталося на Черкащині в заказнику Сулинський. Браконьєр за допомогою 6 сіток загальною довжиною в майже 500 метрів виловив риби вагою в понад 100 кілограм. Збитки державі склали майже 50 000 гривень. Лящів, жерехів та коропів передали на реалізацію до приймального пункту. Вираховані кошти перерахують до бюджету. За таку шкоду на громадянина склали адміністративний протокол. Горе-рибалці, ймовірно, світить кримінальна кара, а це від 1,5 до 3 тисяч гривень штрафу або обмеження чи позбавлення волі до 3 років з конфіскацією засобів промислу.